На 40 дней убитого в Киеве журналиста Павла Шеремета в Киевском сквере Небесной Сотни организовали благотворительную акцию. Собранные средства передадут в фонд «Таблеточки», который помогает онкобольным детям. Главный редактор «Украинской правды» Севгиль Мусаева-Боровик вместе с активисткой Женей Кулебой приготовили бізе. Сладости напоминают им о Павле. Ми будемо згадувати кожного року 20 липня, коли Павло, власне, загинув саме солодким його, оскільки він любив життя і любив солодке. І я думаю, що він би зараз, якби був тут з нами, він був би щасливий від такої кількості солодкого. Павел любил жизнь и сладости, вспоминают друзья, поэтому на столе пирожные, торты и пироги. Коли стільки людей сюди прийшло, то здається, що зараз він з'явиться, що це зовсім інший привід тут зібратися, а не такий, що це не 40 днів, що він вже ніколи не повернеться, а що він зараз прийде і скаже: «Привіт всім, дякую, що зібралися». Я зараз починаю свою журналістську діяльність, я розумію, що мені, є в кого вчитися, але така людина-глиба вже, на жаль, покинула нас, і не по своїй волі. Це втрата не лише просто для рідних, це втрата взагалі для народу. Павла Шеремета уже нет 40 дней. Привыкнуть невозможно, поверить сложно, говорят друзья и знакомые журналиста. Улыбаться заставляют только теплые воспоминания о Павле, ведь с ним связано очень много светлых моментов. Це була людина, яка приносила, знаєте, завжди оптимізм, такий легкість. Він, крім того, що був дуже фаховий журналіст, дуже професійна людина, яка, знаєте, розбиралася в політиці, він при цьому був як людина надзвичайно теплою і приємною. І, звичайно, ми, як близькі до нього, завжди так насолоджувалися, купалися в його лучах, промінях любові, такого людського ставлення до всього. Він дуже хороший. Таке враження, що він десь у відрядженні, чи він десь поїхав, знаєте, в якесь там розслідування робити, якийсь час його немає, але от він приїде, тому що досі в голові це не вкладається. Я дуже часто спілкувався з Павлом, і ми були друзі, так що це просто перша така особиста причина. Друга така, що для нас, Європейського Союзу, свобода ЗМІ, захист журналістів – це одні з таких ключових фундаментальних справ, цінностей, на яких ми завжди будемо класти багато уваги. Павел любил помогать людям. В день его памяти здесь продавали лимонад и компот. Вырученные деньги пойдут в фонд «Таблеточки», который помогает онкобольным детям. Эльвина Сидбулаева, Исмаил Газиев, Ислам Пинка, Заман, АТР.